мир – це коли у домі злагода і пахне свіжим хлібом та борщем, каже семикласник Роман Клус. Хлопчик вже втретє бере участь в учнівських громадських читаннях. Я голосую за мир. При написанні віршів мене дуже турбувала доля в країни. І саме головне, що всі факти та новини я шукав сам, адже і в різних джерелах, тому що мене не цікавило те, що говорять одні новини, а що говорять другі. Саме головне – правда. А от шестикласниця Іринка Долголенко за мир голосує вперше. Дівчинка запевняє, вона справжня патріотка. І про це свідчить не лише її вишита сорочка і жовто-блакитні стрічки у волосі, а й глибина її віршів. Невже для того, мати рідна, плекала ти своїх дітей, щоб не дійшла війна бездітна, просила градами людей? Вірш про свято українським захисникам написала і десятикласниця Юлія Головатчик. Ганьба і сором. Кара тим, хто допустив війну на брата. Крізь сльози, розпач, кулі, дим, так гордо вибрав долю ката. А в наш народ, в одну сім'ю, посіяв зерна нелюбові. І в барикадному бою пустив струмки людської крові. Цьогоріч на мир діти дивляться зовсім інакше, каже співорганізатор учнівських читань Тамара Пагута. Для них війна вже не історія, а реальність. Якщо у минулорічних читаннях діти висловлювали своє бачення війни і миру в тому плані, що вони оспівували подвиги своїх прадідів і своє бачення того, що вони бачили на екранах про війну, то нині вони бачать те, що відбувається реально сьогодні у нас у країні, і це їх дійсно досить таки турбує. Загалом участь в учнівських читаннях цьогоріч взяли понад 200 школярів не лише із Рівненщини, а й з інших областей та країн. Голосує за мир і російська малеча. Вона так, як і українська, хоче, аби війна якнайшвидше закінчилася. Думки дітей із закордону і думки дітей українських, вони є однакові. Голосують за мир у стінах МИГУ з 1997 року. Ініціатором проведення учнівських читань був засновник університету Степан Дем'янчук. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин.